Маркетологи у закладах харчування не сплять, а постійно думають, як забезпечити рентабельність закладу, як не потрапити на їх гачок і не витратити зайві гроші. Все починається з того, як у вас блюда і напитки розкладаються в меню, і закінчується тим, в якому віці, навіть є рекомендація, да, набирати на роботу персонал определених там категорій. Молодий офіціант, коли вам щось советует, ви не будете так к этому серйозно відноситися і сприймати це настільки серйозно, як якщо це буде там чоловік, которому 30+, 35+. Да, то есть он уже как вот такой в ваших глазах становится там бывалый и добавляет солидности заведению, солидности меню, солидности вашим блюдам, солидности чаевым. Але в Миколаєві поки що це мало практикується. Працюють офіціантами здебільшого студенти. Як відомо, маркетингові технології втілюються і в організації приміщення. Чим комфортніше місце, наприклад, у кутку, тим більше ви замовите та з'їсте. Обязательно задействовать окна, потому что люди, как бы, да, бывает, приходят, ну, им там не о чем поговорить, они хоть в окно посмотрят, а так говорить не о чем, что стены рассматривать тоже неинтересно. То есть, ну, как бы, и в этом есть рекомендация маркетологов. Комплімент від шеф-кухаря, безкоштовна шоколадка або жувальна гумка – все це змушує розширяти замовлення та збільшує шанси офіціантів на великі чайові. Та все ж основним джерелом хитрощів є меню. Неправильно составленное меню влечет за собой определенное недополучение кассы, недополучение денег со стола, с человека и так далее. Самыми продаваемыми блюдами считается, это, ну вот если вы открыли меню, то правый верхний угол. Вот туда надо всегда, обязательно необходимо поместить все блюда, которые, на которых у вас максимальная маржинальность. Ну то есть вы на них зарабатываете больше всего. Иногда в меню навіть може бути неіснуюча страва. С открытия его не было. Ну, к примеру, там лобстер под каким-то там чесночно-сырным там соусом. И ставят цену, допустим, 3500, к примеру, да? И сразу за ним идут, к примеру, стейки, которые по 150 гривен. Тогда, когда средняя по городу 95, но после 3500 расстаться со 150 за стейк, а если еще там напишут сочный или там жирный стейк, или еще как-то, то ну, намного проще. Також назви страв здебільшого не випадкові, а орієнтуються на ваші прагнення. Та продукція, яка орієнтована на дівчат, там пропонують використовувати фітнес, легкий, там, воздушний, вегетаріанський, ще якісь вот такі в цьому напрямку как бы, приставочки. Якщо блюдо орієнтоване на мужчин, то как бы, рекомендують вибирати там, жирний, сочний, острий. Ну, то есть то, що вот, люблять именно как бы, мужчини настоящі. Сподіваємось, саме такі ходять з вами у кафе, і хитрі прийоми рестораторів вас не засмутять.